Повітряна складова міжнародних військових навчань «Сібриз-2019» стартувала у Миколаєві. У рамках міжнародного обміну миколаївські школярі побували у Польщі. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Десантування, евакуація поранених, польоти на гранично-низьких висотах. У Миколаєві стартувала повітряна складова міжнародних військових навчань «Сібриз-2019». Кульбакинське литовище сьогодні, за легендою навчань, тут засів умовний ворог. Вибивати його вирішили з повітря. Перший удар наносять два гвинтокрили Мі-14. Висота гранично-низька. Екіпажі імітують обстріл позицій ворога. На черзі десант. Бійців транспортують на місце в 26-х анах. Задача – добити тих, хто вцілів після удару з повітря. Після бойового зіткнення у десанту є поранені. Їх евакуює гелікоптер К-226, обладнаний лебідкою. Противник підтягує у сектор важку техніку. В повітря підіймаються штурмовики Су-25 Збройних сил України. Обидва літаки йдуть бриючим польотом, атакують умовного ворога. Чи всі ворожі сили та техніка знищені, перевіряє американський патрульний літак Пі-8 «Посейдон». Цьогоріч цей літак – єдиний з американського боку, який бере участь у навчаннях. На Кульбакинському литовищі він не сідав. Пі-8 – це одна з наших останніх розробок. І ми спеціально взяли один з цих літаків для участі у цих навчаннях. Я вважаю, що головне – це не кількість літаків або гвинтокрилів, а рівень навичок пілотів, які ними керують. І в цих навчаннях зараз і до цього я дуже вражений високим рівнем українських пілотів. Участь у навчаннях з боку України взяли пілоти наступних сил та служб. У складі авіаційного компоненту України приймає участь авіація військово-морських сил, повітряних сил, армійська авіація та авіація Державної прикордонної служби. Я повністю задоволений підготовкою наших льотчиків. І я думаю, що вони покажуть гарний результат по результату нашого навчання. 23-річний Віктор Кобринський – льотчик-штурман гвинтокрилу Мі-14. Літає 4 роки. Розповідає про навчання. Так, звичайно, ми обмінялися деяким досвідом. Також ми весь час постійно тренуємося і постійно ми готуємося до виконання деяких поставлених завдань. Наприклад, знаходження, пошук підводних човнів, евакуація поранених з суші, з води, також забезпечення перевезення вантажів та пасажирів на кораблі на інші локації. У повітряній складовій задіяли 13 літаків та 10 гвинтокрилів. Загалом у україно-американських навчаннях «Сібриз-2019» беруть участь військові з 19 країн. Від України задіяли понад 3 тисячі бійців. Водна складова триває одночасно з повітряною. Залишається ще сухопутна. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Зараз, після перерви, продовжується засідання 52-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. Депутати розпочали роботу о 13:30. Уже розглянули питання щодо продовження оренди приміщення для Чорноморського національного університету імені Петра Могили та погодились прийняти на баланс міста кінотеатр «Іскру». На місці працюють наші кореспонденти. Докладніше про це дивіться у наступному випуску. З 1 липня в Україні перераховують пенсії. Які категорії громадян отримуватимуть більше та наскільки, розповіла сьогодні під час брифінгу начальниця головного управління пенсійного фонду в Миколаївській області Олена Сичугова. З початку року це вже п'ятий перерахунок пенсій. Мінімальний розмір пенсії для осіб, які мають необхідний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Мінімальний розмір пенсії таких осіб з урахуванням всіх надбавок і підвищень, крім пенсії за особливі заслуги,
становить не менше 2000 гривень. Для інвалідів війни першої групи ця надбавка, тобто цей розмір мінімальної пенсії становить 650% від прожиткового мінімуму, тобто 10 166 гривень. До цього підвищення становило 285%, тобто доплата склала понад 5800 гривень. Для другої групи відсоток становить 525. До цього був 255% підвищення на рівні 4393 гривні. Третя група – це 360%. На сьогодні вона становить 5630 гривень 40 копійок. Відповідно, доплата становить 2263 гривні. Учасниками заходів у рамках проєкту польсько-українського обміну учнівської молоді стали школярі з Миколаївської області. У рамках проєкту польсько-українського обміну молоді учні Баштанської гімназії побували в місті Бартошиці на півночі Польщі, а польські школярі з Вармінсько-Мазурського воєводства відвідали Баштанку. Коли ми там презентували програму художню, ми виступали в вишиванках, вчителі також. І що цікавого, що хіба наше перебування вплинуло на свідомість дітей і вчителів, що вони від цього моменту також закладали вишиванки. Я пам'ятаю телефон від пані Олени Кушні, яка дзвонить і каже: «Люба, знаєш що, ми вже не маємо проблемів з одягом, тому що в нас вже тепер на кожне свято вчителі закладають вишиванки». А що коли я розповіла, що ми їздимо в Канів з дітьми, тоді пані директор каже: «А як же ж, а наші діти ще ніколи в Каневі не були, аж вони з Баштанки». Один із напрямків роботи в рамках польсько-українського обміну – уроки онлайн з Україною, під час яких учні Бартошицької школи спілкуються по скайпу з відвідувачами українських бібліотек. У школі імені Лесі Українки в Бартошицях навчаються понад 140 учнів. Це нащадки українців, яких примусово переселили на північ Польщі в 1947 році під час операції «Вісла». Чули над Віслою, було можливе завдяки першому, хіба за довгі часи, починаючи від Сагайдачного польсько-українському примиренні, коли стрільці Симона Петлюри і легіоністи Пілсудського спільно стали проти московського ворога. На базі школи з українською мовою навчання в Бартошицях у 2014 році створили благодійний комітет «Разом з Україною». Учасники організації збирають гроші для лікування військовослужбовців, які отримали поранення під час бойових дій на сході України. Приїжджає на один тур біля 30 військових наших воїнів, і там 3-4 тижні вони реабілітуються. Наші діти тоді за кожним разом відвідують, дарують їм українську пісню, ну це, що можуть спілкуватися з ними, це також своєрідна допомога. Від молодих хлопців, яким 23-24 роки, вони говорили: «Знаєте, пані, як ми бачимо таких дітей українських, що вони тут в чужині плекають рідну мову, пісню, культуру, нам не шкода було нашого життя, нашого здоров'я віддавати». Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов. Новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 18:30. Гарного вам дня!